То це ви голова? Та не пішли ви всі під три чорти, збились за вас. Мені саме вас так всі в радіо писали, така розумна, статна, інтелігентна. Я до вас за дитячою гуманітаркою. Отже ж, дітей пришелепкувати тут. Вася! Ану, йди сюди. Знайомтесь, це мій чоловік Вася. Лідія, дуже приємно з вами познайомитися. А ми сьогодні в магазині з вами бачились. Угу, навзаєм, також приємно. То що насчет допомоги? Підпишете? Звичайно, лише початку в селі раді треба пройтись. Ой. Не відволікайтесь, я заколишу. Слухайте, вам так з чоловіком пощастило, такий турботливий, так... Не те, що мій. Не здивуюся, якщо він свого сина від чужого не відрізнить. Ой, всі чоловіки однакові. Я коли з ним дитину залишаю, то думаю, що він десь загубить.